Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Ну що? Рана на животі. І що? А те, що це не наш клієнт. Труповоза треба кликати. Ясно. І прокуратуру. Як прокуратуру? Отак. Червень 76-го року. Одеса. На безлюдній дорозі автомобіль врізався в стовп. На перший погляд все виглядало так, наче водій не впорався з керуванням. Проте огляд лікаря швидкої допомоги дещо скоригував картину ДТП. На животі загиблого була незвичайна рана. Незвичайно тому, що в салоні машини не знайшлось предмета, який би міг до неї призвести. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Її очолив слідчий прокуратури Віктор Григорович Бабчук. Що скажете, Олександр Ілліч? Лікар швидкої був правий? Однозначно правий. Від зіткнення в нього тільки шишки на лобі. А помер він від втрати крові. Глибока рана. Чим її могли завдати? Щось тонке, гостре. Розмір зможу казати тільки після розтину. Петро Степанович, бачили щось підходяще під знаряддя вбивства? Ну, в салоні точно ні. А ось тут треба шукати по-світлому. А нащо? Проштрикнули його не тут. А ну, відійди. Льош, не лізь туди, будь ласка. Я обережно. Тут риба. Кефаль ще жива. Угу. Ти казав, що штрикнули не тут. А звідки знаєш? Свідки є. Ну, тобто він не бачив, як його штрикнули. Він бачив... Коротше, де? Ось він там. Шарко прізвище. Пішли. Куди так пізно? Напарник сусідам подзвонив, йому стало погано. Довелося терміново їхати на роботу, підмінити. Розкажіть, що ви бачили? Цього вашого. Олег Шарко жив неподалік. Об 11-й ночі він вийшов на дорогу голосувати. Машина їхала дуже швидко. Чоловік зрадів, виставив руку. Спочатку здалося, що автомобіль пригальмовує, але водій не збирався цього робити. Ідіот!
себе і інших. Угу. І що далі було? Я пройшов метрів 500. Ну, ось до цього самого місця. Дивлюсь. Машина зі стовбом поцілувались. Майже зразу даїшники приїхали, а там і швидка. Дякую. Скажіть, я можу йти? Напарника треба підмінити. Є контакти чоловіка? А як ж? Ідіть. Якщо буде треба, ми вас запросимо. Щось ще знайшли? Ага, права. О, це вже щось пішли. В автомобілі знайшли водійське посвідчення на ім'я Артура Злобинського. Воно належало загиблому. На фото було його обличчя. Місце проживання – місто Одеса. Тієї ночі із слідчої групи ніхто не спав. Оперативник з'ясовував адресу загиблого. Лікар проводив розтин тіла. Криміналіст ретельно оглядав салон автомобіля та одяг загиблого. Вже вранці усі були готові поділитися першими висновками. Розмір рани – 3 см вглиб. На нож не схоже. Чим його вдарили, немає згадки. Це погано. Але загадки, вони не те й загадки, щоб їх розгадувати. У рані я знайшов мікрочастинки чогось білого. Чи то вапно, чи щось таке. Вапно? Це вже цікаво. Справа в тому, що на сорочці загиблого я знайшов білі плями. Схоже на побілку. Може, він будівельник? Може, будівельник. Ми ті плями вивчимо. Зараз би поспати трохи. Алло, Бабчук, слухає. Дзвонив оперативник Марченко. Він встановив адресу прописки Артура Злобинського, вулиця Бесарабська, 10. Загиблий був жонатий, і його дружина також була прописана за тією ж адресою. Їду. Є хто дома? Іду у вікно постукай. Іду. Не треба, відчиняють. Вам кого, мужики? Злобинські тут проживають. Ну, а що ви хотіли? Прокуратура. Давайте у будинку поговоримо. Проходьте. Ви хазяїн будинку? Так. Максим Єгорович Прилепа, директор автобази. Так що сталося? Сусідка наскаржилась. Ремонт ми скоро закінчимо. У нас восени внучок народиться. Самі поспішаємо. Ми тут не через ремонт. Сьогодні вночі загинув ваш зять. Артур? Та ви що? Як це сталося? ДТП. Ой-ой-ой. Так, я вас прошу, ви Олені, дочці моїй, поки нічого не кажіть, вона вагітна. Вона вдома? Ще спить. Я сам. Її якось треба підготувати. Чим він займався, де працював? Він художник. Скажіть, а чому ви і дружина Артура, ви так спокійно поводитесь? Він же вдома не ночував. Ну, так Артур вчора поїхав на нічну рибалку. Вже не перший раз так. І коли він не повернувся, ми зовсім не здивувалися. Він мені каже: Єгорович, побудь з Оленою, а я поїду, поки душу відведу. Ну от, я і ночував з донькою. В Одесі пізно ввечері сталося ДТП. Водій в'їхав у стовп та загинув.
При огляді тіла стало зрозуміло, чоловік помер не через дорожню транспортну пригоду, а в результаті поранення у живіт. Він втратив багато крові. Рану нанесли гострим предметом, але знаряддям вбивства був не ніж. У машині знайшли права на ім'я одеського художника Артура Злобинського. Його тесть повідомив, зять вчора поїхав на нічну риболовлю, тому ніхто із родичів не хвилювався. Тато! А що за шум? Здравствуйте. Олено, це... Та вони вже йдуть. Поки ще ні. Олено, скажіть, а ваш чоловік Артур, він рибалить один чи з друзями? З другом, Вітою, однокласником. А в чому справа? Ви хто? Олено, донечко, ти головне не хвилюйся. Я тобі потім все поясню. Що поясниш? Так, сідай. Тато, скажи, що сталося? Молодій жінці довелося розповісти правду. Після того, як удова оговталася, вона уточнила, де був її чоловік. Ось тут, у селі Крижанівка, біля моря, жив однокласник Артура. Загиблий виїхав до друга приблизно о 7 вечора. Там, у Крижанівці, Артур і збирався переночувати. Цей факт насторожив сищиків. Адже близько опівночі автомобіль художника їхав у зворотньому напрямку, а в багажнику вже була свіжа риба. Віктор, ви мене дивуєте. Це ж треба так любити риболовлю, щоб рибалити з поламаною рукою і ногою. А? Що? Я не поняв. Я Артура вже декілька місяців не бачив. Відповідно, рибалити ввечері з ним я не міг. Гіпс у вас давно? Скажімо так, вчора ввечері він у вас був? Звичайно, був. Я вже місяць так ходжу. Чого ви питаєте? Слідчий пригадав, що на одязі загиблого були білі сліди, тому гіпс однокласника зацікавив його не просто так. Ну, почну з того, що ваш однокласник мертвий. І, скоріш за все, його вбили. Та ви що? Як? Як? Я думаю, вам краще розповісти, як. Зараз знов не поняв. І я не поняв. В Артура на сорочці білі плями. І я думаю, що це гіпс. Ви бились? Якою там билися? Я вам кажу, я 100 років його не бачив. І, чесно кажучи, не дуже хотів би бачити. А дружина каже, що ви друзі. І він час від часу до вас приїжджав, з ночівлею, рибалити. Отже ж Артурчик, а? Отже ж бабнік хрінов. Ні, ну це ж треба так підставити, а? І як він, по-вашому, вас підставив? Ну, як, звісно, як підставив він мене. Він каже дружині, що до мене їде, а сам по бабах своїх ходить. Ну, тобто, ходив. Впевнені? Я вам зуб даю. Да він вже таке провертав. Ну, він їде до баб, потім у рибгоспі цю рибу купує і дружині її віддає. Мовляв, тримай кохана, наловив. У якому рибгоспі? Я не пам'ятаю так точно. Ну, хоча якось сказав, що у Лузанівському. У Лузанівському був. Запиши. Добре. А що то за коханка? Настя. Ця? Цікаво. А що у вас на стіні робить коханка Артура? Там ціла історія. Минулої осені дружина Артура поїхала на змагання. Вона у нього гімнастка. Ось я цю Настю у них вдома і застукав. Здрасте. Чужі злоба, а це хто? Настя. Заходь. А
А дружина? Ти що, дурень? Настя – це муза. Значить, Настя вільна? Розбігся. Настю не займай. Хіба що ось картину може подарувати. Щоб дружина не ревнувала, як повернеться. Ладно. Давай хоча б картину. От я і забрав це на пам'ять. Адресу цієї Насті ви знаєте? Та ні, ну як, я ж не бачив відтоді ні її, ні Артура. Гаразд, картину ми заберемо, треба перезняти. Ну, а ви одягайтеся. Тобто одягайтеся? Експерт візьме зразок гіпсу, скаже, він чи не він на одязі вбитого. От блін. Слухай, ну а ти мотнись до рибгоспу, дізнайся, брав Артур кефаль там чи ні, вчора ввечері. Ну що? Ви коли-небудь бачили цього хлопця? Ні, не бачив. Та й що такому красені у нас робить? Бать, ми обидва добре знаємо, що ви продаєте кефаль. Та яка кефаль? Та дурня у нас тут строго. Знаю, знаю, що строго. Але все ж таки продаєте. Ти говори та не заговарюйся. Все, йшов. Так, слухай сюди. Мені твоя риба нафіг не потрібна. Я не за нею сюди приїхав. Вчора убили цього хлопця. Так що кажи, був він тут чи ні? Так, був. О, оце вже зовсім друге діло. О котрій годині? Та я не пам'ятаю, десь під вечір. Ще восьмий. Він на машині приїхав. Ну, купив трошки кефальки. Тримай. Як домовились. Ну. І тобі дякую. Я поцілував з дівчиною, цілувалися. Ця? Ой, не знаю. Далеченько було. Не знаю. Красива ця. І та була гарна. Ой, гарна була дівчина. Подивіться, будь ласка, ще раз, уважніше. То що мені? Я весь час на це дивився. Але 100% сказати не можу. Далеко. Ясно. Все. І на цьому спасибі. Ну, добре, починаємо. Значить так, я зробив аналіз і... Льоша, ну де ти вештаєшся? Щось так морозиво захотілося. Сам їм і вам приніс. Пригощайтесь. А колінку не давай. Йому ще звітувати. Ну, а чого це? Ай, добре. Давай, давай. Порадуєш? Зробив я аналіз білого вапна на одязі загиблого і порівняв зразок з гіпсом Віктора Савчука. Можна трошечки швидше? Склифосовський. Морозиво тане? Перше. І в рані, і на одязі вбитого гіпс. Опа. Але не будівельний та не медичний. А який тоді? А такий, що використовують для скульптур. Отже, однокласник із гіпсом відпадає. Треба шукати жінку, яка була з Артуром у машині. І як ми її будемо шукати? Іди до художників. Ім'я ми знаємо, Настя. А далі? Дізнайся, хто з художників працює з натурницями. Я впевнений, що хтось її точно впізнає. На одному ж Артуру вона врешті-решт позувала. Офіційно професія натурника в СРСР називалась демонстратор пластичних поз. Мінімальна ставка – 80 карбованців. Якщо працювати для відомих художників чи скульпторів приватним чином, то можна було заробити у кілька разів більше. У 50-ті натурником підпрацьовував перший президент України Леонід Кравчук.
Ще навчаючись в університеті, він позував групі скульпторів, які створювали пам'ятник комдиву Щорсу. В одному із своїх інтерв'ю Кравчук розповів, що робота на Турника давала йому змогу прогодувати не лише себе, але й половину гуртожитку. В оперативників пішло кілька днів на те, щоб з'ясувати прізвище натурниці. Настя Єрьоменко – студентка Одеського інституту народного господарства. Кілька років тому активно підпрацьовувала натурницею, позувала багатьом художникам. Потім зникла з поля зору. Тут думки художників розділилися. Одні вважали, що їй просто набридло, інші казали, що Настя знайшла ревнивого нареченого і всіляко уникала зустрічей з людьми свого минулого. Настя! Настя, заждіть. Відчепіться. Ви, певно, не зрозуміли, я... Мені байдуже, я зав'язала. Слідчий прокуратури Бабчук. Чим я можу допомогти? Тільки, будь ласка, недовго, я запізнююсь на іспит. 15 червня, після 8 вечора, ви де були? Не розумію. Ну, 15-го. Я була з подругами у кіно, а що? У мене є підстави вважати, що ви були з художником Артуром Злобинським. Насмішили. Ні, нема таких підстав. Я більше не хочу з ним мати нічого спільного. Більше. Ви сказали більше. Це означає, що раніше у вас було щось спільне. Добре, добре. Підловили. У нього дружина займається гімнастикою. Частенько в роз'їздах. Ну, от він мене до себе додому і кликав. Готово. Ти не задоволений? Півроку тому ставлення Артура змінилося. Йому не подобався результат робіт, він нервував. Вдягайся. А хіба ми вже закінчили? Так, закінчили. Назавжди. Пішов ти. Мені так боляче стало. Я йому наступного дня подзвонила. А він? Сказав, з'явилась нова муза. Мовляв, я художник, ти повинна мене зрозуміти. А, значить, 15-го числа вас із ним не було? Ні. Можете спитати у дівчат. А Артура я взагалі вже кілька місяців не бачила. Вияв його нової музи. Питаєте. Чорт. Може, і спитаю. До речі, а хто його нова муза? Так, стара шкапа. Два місяці тому Настя вистежила Артура. У нього з'явилася нова майстерня, до якої він привів свою фаворитку. Я сама доїду. Мені сюрпризи не потрібні. Навіть такі? Ну і придурок ти, Артурчик. Ой, навіть такі. Бувай. Так ви кажете, вона старша за нього, і вони уникали того, щоб їх бачили разом. Ага. Ця тітка ще кілька разів там з'являлась. До речі, ви можете зайти в майстерню? Може, там знають, хто така? А адресу цієї майстерні ви сказати можете? Можу, звісно. Записуйте. От вдячний. Алібі натурниці перевірили. Увечір загибелі Артура Настя була з подругами у кіно на вечірньому сеансі. Потім повернулася в гуртожиток. Увесь цей час дівчина була на видноті. Таким чином натурниця вийшла з кола підозрюваних. Більше того, її покази допомогли просунутися у цій справі. З'ясувалося, що майстерня загиблого знаходилася на вулиці Павлика Ларішкіна. А це лише за 2 кілометри від місця ДТП. Добрий день. Добрий день. Прокуратура. Прокуратура? А ви давно тут? Щойно зайшли. Ясно. Єфім Кундус. Скульптор. Заслужений діяч мистецтв. Це моя майстерня. А що тут робив художник Артур Злобинський? Я йому виділив, так би мовити, робоче місце.
ми оглянемо приміщення. Так. Вам треба зупинитись. Що? Припиніть збиратись. І станьте, будь ласка, ось тут. Без фокусів. Вже зрозумів. Петро Степанович, треба бути. Так, я зрозумів. Я спочатку просканую підлогу спеціальним пристроєм. Може, тут будуть якісь залишки з митою крові. А що, власне, тут відбувається? Я буду скаржитись. Я заслужений... Діяч мистецтва. Це я знаю. Як Артура вбили? Били? Мені сказали, Артур розбився на машині. Так. Але до цього вашого товариша з майстерні штрикнули чимось гострим у живіт. Наприклад, ось цим. Що це таке? Це стека. Скільки їх має бути? Стандартний набір стек – 12 штук. Мені з Болгарії привезли. 11? 11, товариш Кондус. Льоша, йди сюди. Ці штуки бачиш? Угу. Має бути 12. Однієї не вистачає. Бери хлопців і обшукайте тут все навколо. Добре. Там подивись. Смітники порожні. Так 5 днів вже минуло, ясно, що все повивозили. Звісно. Може, двірника попитати? Хоча навряд чи. Є! Що є? Тут якась ганчірка. Ну ти поки що не чіпай. Почекаємо криміналіста. Поблизу майстерні загиблого художника знайшли ганчірку зі слідами крові і уламками гіпсової фігурки. Але головна знахідка – інструмент скульптора – стека. Експертиза показала – на ній кров Артура Злобинського. Паралельно із цим криміналіст оглянув підлогу майстерні. Сумнівів не залишалося. Смертельний удар художнику завдали у майстерні. Потім вимили підлогу ганчіркою і викинули її разом із знаряддям вбивства. Ну? Товариш скульптор, поясніть, як ви провели вечір 15 червня, а саме з 8 вечора до половини 12 ночі? Я вас розумію. Я людина сімейна. Був весь вечір вдома з дружиною. Ну, дружина то таке. Хто, окрім дружини, може підтвердити ваші слова? Я ж вам кажу, дружина була зі мною. Вона в мене людина чесна. Між іншим, вона мене попереджала не здавати майстерню Артуру. Коли ви здали йому частину переміщення? Коли? До місяців 3 тому. Фім, ну здай, га? Будь другом. Так ти ж вдома працюєш. Крім того, куди я діну скульптури? Ти ж розумієш, я вдома при Лені. Хіба що соцреалізм писати можу. А хочеться щось... Та ясно, зрозумів. Тільки ти знаєш, сюди не треба дівчата водити. Тут ще й мій батько працював, та й дружина проти. Так а ти фільм здай. І тоді матимеш зайві гроші, дружину порадиш. Може, вона ласкавіше буде до тебе? Що? Нічого. Домовились. Отже, здали. Та здав, ідіот, на свою голову.
грошей пшик, одні проблеми. За перший місяць заплатив, за другий, за третій – ні. Все обіцянками годував. Увечір вбивства я позвонив Артуру додому нагадати про борг. Артур, Артурчику, я ж думав, ти там будеш творчістю займатися, а не дівок водити. Про гроші, муска. Ну і борг. Вибач, старий, але 2 місяці – це занадто. Сказав, що через 4 дні віддасть. Слава Богу. Ну от, 4 дні минуло, він так і не прийшов, ну я й приїхав в майстерню. Ми вас застали, коли ви збирали картини. Ну і що? Мені сам Артурчик сказав, якщо не заплачу, приходь у майстерню, міняй замки, винось мої картини. В Одесі пізно ввечері сталося ДТП. Водій в'їхав у стовп та загинув. При огляді тіла стало зрозуміло, чоловік помер не через дорожню транспортну пригоду, а в результаті поранення у живіт. Він втратив багато крові. Рану нанесли гострим предметом, але знаряддям вбивства був не ніж. Загиблий одружений художник Артур Злобинський. Виявилося, він був бабієм, мав коханок. Слідство встановило. Чоловіка вбили у майстерні, яку він винаймав у скульптора Єфима Кондуса стекою. Саме Кондус стає головним підозрюваним. Алібі Єфима Кондуса, як і передбачалося, підтвердила тільки його дружина. Охолонувши, слідчий уважно придивився до нього як до підозрюваного. Так, підстави для сварки з загиблим були – борг за користування майстернею. Але далі виникали сумніви. Чому господар майстерні повернувся до неї лише через 5 днів після можливого конфлікту? Чому так погано заховав знаряддя вбивства та ганчірку, якою витирав підлогу? Слідчий не знайшов відповідей на ці запитання і повернувся на крок назад – до пошуку так званої «музи художника». На це його наштовхнув ескіз, який лежав у майстерні загиблого художника між стелажами. Пізнаєте? Так, це вона. Це її цілував Артур. Шкапа. Дякую, Настю. Ви нам дуже допомогли. Ну, а тепер ви? Скажіть, того вечора, коли Артур брав у вас рибку в машині, з ним була вона? Схоже. Красива. Вона? Може бути. Дякую. Ви нам дуже допомогли. Можете бути вільними. Зафіксуй. Ну що, Льоша? Нове завдання зі старими вводними. Обійди усіх художників міста. Розпитай, може хтось її бачив, може хтось пізнає, може хтось її малював. А якщо це не натурниця? Тоді ми покажемо портрет дружині покійного. Ого, підемо ва-банк. Серед художників жінку, яка була зображена на портреті, не впізнали. Швидше за все, вона не була натурницею. Тоді слідчий перейшов до плану «Б». А це ви? Здрасте. Проходьте. Ви знайшли вбивцю мого чоловіка? Вибачте, Олено, ще шукаємо. А, і ви нам в цьому можете допомогти. Чим? Ну, справа делікатна. Ну, кажіть. Ми хочемо, щоб ви подивились на один портрет. Який? Його намалював. Написав. Його написав ваш чоловік. Портрет знайшли у майстерні. І що з цим портретом не так? Треба встановити, хто на ньому зображений. Лена, це хто? Слідчий прокуратури Бабчук. І що, ви не можете все це відкласти? Ви не бачите? Дочка вагітна, ви дістаєте її запитаннями. А ви... Мама Олени? Так, Зоя Олександрівна. Так, а що з тим портретом? Знаєте, ми для себе вже все з'ясували. Де ваш чоловік? Ну, як де, на роботі. На автостанції, має скоро прийти на обід. Зоя Олександрівна,
Вам доведеться проїхати з нами. Потрібно дещо з'ясувати. А Олені, ви праві, потрясіння зараз ні до чого. Мамо, що відбувається? Доні, не хвилюйся, все добре. Нехай Олена відпочиває. Прошу. За чоловіком треба буде повернутись. Добре. Сідайте. Розказуйте. Що? Правду. Ми знаємо про ваш зв'язок з вашим зятем Артуром. Маячня. Вас бачили разом 15-го числа. Ви чоловіку і дочці сказали, що поїхали на змагання. Ну, Зоя, розказуйте, вам ж полегше. Полегше. Коротше, ми з Артуром стали коханцями після того, як він одружився на моїй дочці, коли Лена завагітніла. А руйнувати сім'ю? Не соромно? А ми нічого не руйнували. Коханці таємно зустрічалися у майстерні скульптора Кондуса. Розлучення нікому не були потрібні. Їх усе влаштовувало. Довго ще. Майже закінчив. Іди до мене, мій улюблений зятьок. У Зої був заможний чоловік, а Артур отримав і молоду дружину, і пристрасну тещу. Нас пов'язувала лише пристрасть. Добре. А що сталося увечері вбивства? Я сказала чоловіку, що поїхала на змагання. Ну, це ми знаємо. Ну, питань у нього не було, тому що він звик. Максим поїхав ночувати до дочки, а я у майстерню до Артура. А Артур сказав вашій дочці, що поїхав на риболовлю, так? Так. І що цього разу пішло не за планом? Я не знаю, як він дізнався, але чоловік увірвався до майстерні. Це що? Ти зачинив двері? Зараз перевірю. Зойка? Ну ти шалава. Чоловік точно не чекав мене там побачити. У нього наче дах знесло. Що було далі? Він жбурнув якусь скульптуру, а потім ударив Артура. Ну, і що мені з тобою зробити? Може, нирки відбити? Може, Ленусі все розказати? Ні, тільки не Ленка, ти її цим б'єш! Мовчи. Будь мужиком. Твоя донька все ж таки. А ти правий. Я буду мужиком. Ти що зробив? Ти навіщо це зробив? Що тепер буде? Заспокойся! Як вашому зятю вдалося втекти? Я не знаю, як це сталося. Ми з чоловіком почали з'ясовувати стосунки. І за всім цим якось не помітили, як. Тобто він просто піднявся і втік? Так, чоловік кинувся його доганяти, а мені сказав витрати кров. Ти мовчиш. І я мовчу. Леночка нічого не дізнається. Повідомиш міліцію. І втратиш дочку. Прибери тут! Максим! Максим! Ну що ж, ми порівняємо ваші покази з тим, що скаже ваш чоловік, і якщо будуть розбіжності, на вас чекає очна ставка. А Максим тут? Підпишіть тут. Поки що ні, але
куди ж він дінеться? Здрасте. Вас затримано за підозрою вбивстві вашого зятя, Артура Злобинського. Бігаєте? Тоді, значить, так. Вперед. О, Максим Єгорович, вечір добрий. Недобрий. Розумію. Сідайте. Ну що ж, у нас є покази вашої дружини, Зої Прилепи. Так що пропоную співпрацювати зі слідством і допомагати. Добре. Помагать так помагать. Що вас цікавить? А звідки ви дізналися, що ваша дружина і ваш зять коханці? Я не знав. Я того вечора до доньки поїхав. Вона пішла спати, і раптом дзвінок. Я взяв трубку. Артур. Дзвонив власник майстерні. Я ж думав, ти там будеш творчістю займатися, а не дівок водити. Він сплутав мене з Артуром, тому і наговорив зайвого. Ну і борг. Вибач, старий, але 2 місяці. Це занадто. Я все зрозумів. Віддам. Віддам гроші. З розмови я дізнався, що мій дорогенький зятьок влаштував там публічний дім. Вирішив перевірити, рибалить він, чи в майстерні розважається. Ну а нащо вам це треба було? Ну як? Донька вагітна. Не хотів, щоб він її ображав. З'ясувалося, що все ще гірше. Там і дружину свою застукав. Ну, я так розумію, вона вам розповіла. Так, розповіла, але не розповіла, що ви робили, поки вона підлогла. Хотів Артура наздогнати. Я вискочив за ним на вулицю і поки шукав пораненого Артура, раптом почув звук мотору. Машина зятя завелася. Поки Максим підійшов до своєї машини, згаяв час і не помітив, куди поїхав Артур. Намотуючи коло по району, виїхав на вулицю Інструментальну. Там побачив, що автомобіль Артура врізався в стовп. І ви не вийшли? Там уже даїшники стояли, лікарі. Що було далі? Далі. Далі повернувся в майстерню, взяв ганчірку і цей ножичок. І заховав їх за деревом під камнем. Ви своїй дружині погрожували? Тобто? Казали, щоб не повідомляла в міліцію? Казав. Казав, що вбив. Далі? Далі я відвіз Зою до нас додому, а сам повернувся до доньки. Вона ще спала, так і не дізналася, що мене не було вдома. Все ясно. Максима Прилепу за вбивство зятя засудили до 12 років колонії. Його дружині Зої за співучасть у злочині дали 8 років. Олена Злобинська припинила будь-яке спілкування з матір'ю. До неї у колонію не навідалася жодного разу. З батьком лише листувалася. В Олени народився хлопчик. Пізніше вона вийшла заміж, і новий чоловік всиновив її дитину.